розпочинаємо випуск новин з деталей стрілянини на Майдані. Я нагадаю, пізно ввечері там щинилася вогняна суперечка між бійцями правого сектору і самооборони. Поранено 3 людей. Наразі стрільця затримано. Про все дізнаємося від Бориса Сачалка. Він з нами на живому зв'язку. Борисе, то хто сьогодні, то хто відкрив вчора вогонь у середмісті? Доброї ночі, Віте. Стріляв представник правого сектору, чоловік 81-го року народження. Його зараз затримали, наразі його допитують. Сьогодні вже міністр внутрішніх справ пан Аваков встиг розповісти деякі деталі затримання. Прошу його послухати. Йде слідство, наскільки мені звісно, це була стрільба, відкрита молодим чоловіком, який був несколько не в трезвому стані. При проверке документов. Это лишняя иллюстрация к тому, что я говорю. Оружие не может быть доступно в таком количестве на улице. Тем более, когда оно касается неуравновешенных молодых людей. Власне, я зараз знаходжуся на місці, яке ще вчора і сьогодні вночі можна було спокійно назвати гарячою точкою на мапі Києва. Це готель «Дніпро». Тут був штаб правого сектору. Ще вчора з вечора готель взяли в облогу правоохоронці і спецпризначенці і тримали в облозі аж до самого світання. Що тут було сьогодні вночі? Прошу подивитися у матеріалі. Ми знизу стоїмо, розтягнулись по периметру. Готель «Дніпро» у столичному середмісті, у облозі загонів самооборони. По периметру розтягнулись. І спецпризначенців у повній бойовій готовності поруч із готелем «Піцерія». Там також міліція. Все почалося на вулиці Хрещатик з 5 пістолетних пострілів. Правосекторів весь почав стріляти у самооборонців Майдану. Чому, поки що невідомо. Троє чоловіків отримали по кулі, а правосекторні стрільці сховалися потім ось у цьому ресторані. Ще до приїзду міліції виручати своїх прибігли інші правосекторці теж зі зброєю. Прочевили у натовпі коридор і відвели своїх до готелю «Дніпро», що поруч. Там здавна міститься їхній штаб. Після цього міністр внутрішніх справ Аваков назвав правий сектор бандугруповуванням. І самооборони, і спецпризначенці чергують біля готелю всю ніч. Що відбувалося у стінах будівлі весь цей час, можна лише здогадуватись. За останню годину тут змінилося одразу кілька версій того, що тут насправді відбувається. Раніше говорили, що бійці спецпідрозділу «Сокіл» охороняють правий сектор, якого допитують тут, у готелі «Дніпро», через стрілянину на Майдані Незалежності. Тепер ця версія змінилася. Я кажу, що у готелі «Дніпро» вже дуже давно знаходилися бійці правого сектору. Тепер вони окопалися, поставили у фоє готелю кулемети і вимагають перемовин і ставлять якийсь ультиматум. Кому ультиматум? Що вони вимагають? Власне, навіщо вони все це роблять? Ніхто не говорить, кажуть лише одне, що готель «Дніпро» скоро штурмуватимуть. Втім, скоро і цю версію спростовують. З готелю виходить священик і каже, ніяких кулеметників немає. Коли я заходив, я бачив пусте фоє і бачив дівчат. Хто там на даний момент є, я не знаю, я не бачу. Перша конкретика почала з'являтися лише на світанку. Правоохоронці повідомили, штурму не буде. Всю ніч у готелі йдуть перемовини. Міліціянти вимагають у правого сектору скласти зброю, як і наказав Аваков. І дають гарантії, окрім винуватців стрілянини, на Майдані нікого не затримуватимуть. Штурму готелю таки не було. Облогу зняло лише на світанку, коли з будівлі під охороною таки вивели представників правого сектору. Власне, зараз біля готелю ви можете самі бачити, що ситуація цілком спокійна. Нічого навіть не говорить про сьогоднішню нічну облогу. Так само у штатному, звичайному режимі працює ресторанчик, де переховувалися бійці правого сектору після стрілянини. Мій колега Сергій Стеценко чергував біля готелю від самого світання і бачив, як звідси виводили після перемовин бійців правого сектору і навіть знає, куди їх повели. Прошу подивитися його матеріал. Близько 8 ранку десятки членів правого сектору все ж залишили на вимогу правоохоронців готель «Дніпро». Вони виходять з будівлі з речами. Хлопці та дівчата обличчя закривають. У супроводі озброєних спецпризначенців сідають до автобусів. Не скажу нічого. А куди зараз їдете? Не знаю. Зі зброєю вас відпускають чи? Відпускають чистою совістю. Та окрім валіз також вантажать підозрілі чохли. Правий сектор твердить, то музичні інструменти. Це гвинтівки, хлопці. Що це таке у вас? Розкажіть. Це у нас труби, музикальні інструменти. Організація «Правий сектор» покинула територію готелю «Дніпро». На наше требування вони відправилися туди без оружия в один із загородних тренувальних лагерів. На сьогоднішній момент обнаружено
несколько элементов оружия. Щойно автобуси з правим сектором рушають, міліція припиняє облогу готелю. Раз по разу у двері заходять слідчі та експерти. Сам вхід охороняють, не пускають нікого. Поки що ми не можемо працювати. Зачекайте, потім зайдете. Тим часом у лікарнях лежать ті, кого поцілили кулі стрільця. Їх загалом троє. Життя 19-річного самооборонівця Сашка Левкуші протягом 4 годин рятувала ціла бригада хірургів. Проведено 4 складніших операції на правом і лівом легком, на брюшній полості. У хлопця прострілені огруддя, легені та розтрощена селезінка. Зараз перед реанімацією цілодобово чергують його батьки. Ми всі надіємося, що все буде добре. Він зараз вже відкриває глазки. Поранення в другого постраждалого заступника Київської адміністрації виявилося незначним. Його відпустили додому. Третій потерпіли із тяжким вогнепальним пораненням ноги перебуває в травматології. З його слів, пуля йшла рикошетом. Значить, вона не стерильна. Значить, ми зараз будемо боятися ускладнень гнійних, але він отримує антибактеріальну терапію. Думаю, що все буде нормально. Двері для журналістів готелю Дніпро відкрилися лише тоді, коли будівлю почали лишати правоохоронці. Hello? Can you hear me? Заходимо всередину, адміністратори приязно посміхаються, кажуть, нічого не чули, нічого не бачили. Ми не знаємо, що було. Пожалуйста, ми служба безпеки, і, пожалуйста, не знімайте. Попри необґрунтовану заборону адміністрації готелю, нам все ж вдається піднятися туди, де базувався правий сектор. Сходи вже на 5-му поверсі заблоковані барикадою. Правий сектор залишив по собі дуже багато речей, зокрема, ось продукти, це мішки зі сміттям. А ось і коридор, де містилася організація. Вся підлога в дротах, скрізь наліпки, правий сектор, усі номери зачинені. Міліція повністю залишила приміщення, згадки про правоохоронців лишили ось такі печатки. Це означає, що тут ще триватимуть слідчі дії. Сергій Стеценко, Галина Сергієва, Андрій Барков, програма «Вікна», СТБ. Зараз знайдено зброю, перевіряють на причетність до інших злочинів. У зв'язку з вчорашніми та й вже сьогоднішніми подіями слово взяв пан Аваков, міністр внутрішніх справ. Він ще раз наголосив на необхідності здачі зброї і розповів, що наразі зброя, на яку немає документів, потрапляє в міліцію 3 шляхами. Це або завдяки спецопераціям, або люди приносять зброю добровільно, або ж ті, хто бояться приносити добровільно, просто підкидають зброю кудись і потім інформують міліціянтів, де залишили. Проте пан Аваков каже, здали далеко не усе. Достаточное количество стволов еще находится в обращении, в бесконтрольном обращении. Это я думаю, что около, как минимум 3000 стволов. И сдали около 8000. Борисе, як відомо, вже скінчилися зустрічі з представниками правого сектору. Які результати, як в організації пояснюють стрілянину на Майдані? Так, Віта, насправді представники правого сектору сьогодні давали прес-конференцію. Слово на себе взяв Ігор Мазур, це керівник обласного осередку правого сектору київського. Він розповів, що зброю, на яку зараз немає документів, або здають, або повертають власникам, усе законне і легальне, зачиняють у своїх сейфах. І пан Мазур пообіцяв не виносити таку зброю у люди, у людні місця. Також пан Мазур визнав, що вчорашній інцидент нехороший, неприємний, проте закликав не судити про всю організацію лише через один інцидент. Прошу його послухати. Це все погано дуже, і в результаті такі ситуації з'являються, але це не означає, що через кілька таких от епізодів Міністерство внутрішніх справ має десятки тисяч людей, які зараз входять до правого сектора, ставити на них тавро якихось бандитів зі зброєю. Тому подібне. В цьому ми бачимо вже просто зведення особистих рахунків міністра внутрішніх справ, справи сектора. Тому добре, що все ж таки Служба безпеки України вчора з розумінням віднеслась до цієї ситуації, і ми будемо надіємося на об'єктивне розслідування. Також представники правого сектору, аби підкреслити свої мирний погляд на Майдані Незалежності, вивезли звідси з Майдану у свій тренувальний табір ящики з коктейлями Молотова. Там, на цих коктейлях Молотова, буде тренуватися вже молоде покоління правого сектору. Ці ящики у тренувальному таборі зустрічає мій колега Дмитро Литвиненко. Від нього матеріал вже о 22:00. Наразі, Віто, у мене все, і тобі слово. Так, Борисе, дякую. Чекаємо від тебе новин.